Знову палять. У столиці почалися підпали авто. За останню ніч згоріли аж 8 машин. Дві на сусідніх вулицях, прямо на парковці. Міліція поки що не пов'язує займання всіх автомобілів із підпалами. Сусіди та потерпілі теж не знають, що й думати. Оксана Муляр повернулася з місця пригоди. Одразу 6 вигорілих дощенту автомобілів, рядочком, які їх залишали на ніч господарі. Тут паркуються жителі прилеглих будинків. Ланос Олександра стояв за кілька метрів від пожежі. Вцілів. Я вечором ставив, тут ще стояв ряд, другий ряд. Наверное, всі платять за місце, якщо машини тут ставлять. Майданчик обгороджений стовпчиками, освітлюється. За машинами приглядають охоронці ресторану неподалік і місцеві дворові пси. Собаки блазять, якщо хтось щось бачив. Охоронець Олег прибіг на місце пожежі в перші ж хвилини, близько 4-ї ранку. Усе бачив. Три машини почали горіти, коли я вже підбіжав. Тому що вітер був страшний. Він роздував, минут 10-15 приїхала пожежна. Думали, хоча б цю спасти, вже така, давай її толкати, нічого не вийшло, а ці машини сильно горять. На сусідній вулиці зайнялися два автомобілі, у дворі багатоповерхівки. Надія встигла відігнати свій автомобіль, уже охоплений вогнем. Врятувала. Я вже відганяла машину, отак от відгнала далі, тому що горіли колеса. Потерпілі переконані, дві пожежі пов'язані, і сусіди бачили у дворі двох підозрілих чоловіків. Проміжуток між дзвонками 20 хвилин. Якраз відсюди розстояння. Якраз відсюди дійти туди. Причому по прямой. Ми йдемо зараз і смотримо. Правоохоронці поки не пов'язують ці дві історії і розслідують їх окремо. По першому випадку вони з'ясували, що є занесення стороннього предмету. Зараз кваліфікують як пошкодження майна шляхом підпалу. Це 194 стаття Кримінального кодексу України, частина 2. По другому факту також є ЄРДР, також за цією самою статтею, але там ще експерти не зробили висновки. Тим часом водії розмірковують, як тепер чатуватимуть свої автомобілі. Обидва варіанти – платна парковка чи під вікном власного будинку – за одну ніч стали небезпечними. Оксана Муляр, Дмитро Большаков, Спецкор, 2+2.